Поєднується до нас голова Стрийської районної державної адміністрації Богдан Ярославович Янко. Прошу, Богдан Ярославович, скажіть кілька слів, ваші емоції сьогодні. Що тут говорити? Добру справу робимо. І добре, що зібрались такі люди, які дійсно думають про природу, думають про навколишнє середовище. Ну, але хочу сказати, якби не пан Василь, з яким я хочу привітатися, я вам скажу, то це людина, яка дуже ініціативна, яка любить природу, і з якою дуже приємно спілкуватися і разом працювати. Я думаю, що ми сьогодні зробимо дуже корисну справу, так що всім бажаю успіху. Дякуємо. Дякую.